з вами Тетяна Федоркова і сурдоперекладачка Світлана Шпак. Чергове засідання у справі про ДТП на вулиці Сумській, що сталося торік і забрало 6 життів, відбулося сьогодні у Київському районному суді. На якій стадії судовий розгляд, які клопотання заявлялися сьогодні на засіданні, маємо нагоду дізнатися у одного з представників потерпілих Дмитра Марцоня. Вітаю вас. Вітаю вас. Пане Дмитре, кого ви представляєте в суді? Ну, у суді я представляю, так мовити, родини трьох потерпілих і родини, які втратили своїх рідних. Це безпосередньо Фабріс Людмила Васильівна, яка втратила свою доньку та онуку. Це Пономаренко Микола Георгійович, який втратив свою доньку. І це Шевцова Тінетін Левіна, яка втратила в цьому страшній ДТП свою рідну сестру. Наступного тижня річниця дорожньо-транспортної пригоди, і вже у суді заслухали і потерпілих, і свідків, експертів. Який нині, на якій стадії, на якому етапі судовий розгляд, чого далі чекати, чи довго ще до вироку? Ну, це питання я дійсно вам такий відкрию певний секрет, але може і не секрет, бо кожен раз мені його задають безпосередньо потерпіль. Ну, скільки ж вже можна, бо нам треба вже, ми на річниці хочемо піти до цвинтарю. А що нам сказати тим особам, тим своїм рідним, котрих ми втратили? Що я можу сказати? На даному етапі прокуратура вже надала всі свої докази, які вона вважала за потрібне. Ми вислухали всіх тих осіб, які пояснювали, розтлумачували всі ці докази прокуратури. На сьогоднішній день, ну там ви знаєте, шукали ще пані Федірко, яка зникла там невідомо куди. Це лікар-нарколог, яка до неї були і певні питання, вони і залишаються. Але, на жаль, отак от її поліція наша не дуже, на моє переконання, сильно шукає. І не змогли поки ще встановити її місце знаходження. Але є відповідь від Держприкордонслужби про те, що вона не виїхала за кордон. Дійсно. І є на території України. Дійсно. Тобто ми аж на третє, якщо я не помиляюся, засідання, тільки наша поліція змогла зробити такий запит, отримати інформацію. Ну, це взагалі для мене незрозуміло, що цей запит має бути отриманий там на протязі 10 хвилин. Ну, ми розуміємо. А у нас він йде майже там більше, ніж місяць. Давайте для глядачів пояснимо, чому потерпілі, представники потерпілих наполягають на тому, що треба заслухати пані Федірко, лікаря-нарколога, що, які докази вона може надати, що, чи може це бути визначним для судового процесу. Так, це дуже влучне питання. Я хочу вам сказати, на що ми ж це хочемо. Оскільки і особи, які я представляю, вони завжди підкреслюють, що так, наші основні цілі, за що ми тут боремося, це перше, справедливий вирок, покарання осіб, які вчинили це страшне ДТП. І друге, це зробити так, аби в майбутньому це був превентивний захід до нових таких подій. І коли, вибачте, у нас нарколог, ми слухали ту особу, яка лаборант, який проводив лабораторне дослідження, я у нього питаю, скільки ви років працюєте? Він каже, 25. І пані Федірко вже більш ніж 25 років. І вона йому відправляє два типи, це кров та сечу, біологічних матеріалів. А він нам в судовому засіданні пояснює, ну так, кров я взагалі не досліджую. Це особа, яка 25 років займається цією роботою. А сечі мені надали настільки мало, що мені навіть для самого мінімального аналізу не вистачить. А вона написала максимальний практично. Тобто, якби заслухали пані Федірку, ми б тоді зрозуміли, чому так сталося. Звісно, ми не погоджуємося. У нас кожен раз є два шляхи. Або заплющити на це очі, ну сказати, ну що таке, ну певним чином є недоліки досліджені і все. Або сказати, вибачте, в цивілізованій країні такого не має бути. І ще уточніть, будь ласка, саме ці експертизи біологічних матеріалів, це йдеться про ті знайдені у попередньому етапі експертизи опіати в організмі обвинуваченої Зайцевої. Саме так. Це саме те, з чим прокуратура, ще коли, може, ви пам'ятаєте, починався цей процес, я ще був вільним слухачем на той етап, але вже зобов'язаний був з ним цікавитися, і прокуратура з таким певним пафосом, піднесенням, мотивуванням, обґрунтування позиції утримання Зайцевої під варти надала те, що знайшли опіати в крові.
знайшли оп'яти в тілі Олени Зайцевої. Але потім, за таких ось незрозумілих для мене причин, ці оп'яти навіть не перейшли до обвинувального акту чомусь. Ну це ж наслідок того, що не було підтверджувального етапу експертизи. І чомусь не вистачило... Ні, насправді там були різні дослідження. І на наше глибоке переконання, на нас, як осіб, які представляють потерпілих, факт наявності оп'ятів є абсолютно доведений. Прокуратура посилається на інше. Прокуратура посилається, що це були не наркотики, а може лікарські препарати чи ще інші. Я не можу там відслідковувати, у них різні там така аргументація, але ми вважаємо її абсолютно абсурдною, бо відповідно до кримінального законодавства і взагалі до принципів процесу, це не відіграє ніякої ролі. Тобто встановлено, що обтяжувальна обставина, обставина, що обтяжує покарання, це якщо особа знаходиться в стані наркотичного сп'яніння. І неважливо, це викликано лікарськими, наркотичними кустарним способом, чи наркотичними вироблені в інших цілях. Простий приклад. Якщо ви, вибачте, там з'їсте 1 кілограм конфет з лікером і будете їхати на підпитку, і потім скажете, ні, так я не пив ні водку, ні вино. Я ж з'їв конфет, я дуже їх люблю, то я не винен. Але це абсурд. Ну, треба зазначити, що в обвинувальному акті дійсно немає, да, факту щодо оп'ятів, але це наслідок того, що експертиза не підтвердила на підтверджуючому етапі наявність оп'ятів. І, ну, давайте з цією темою до іншої перейдемо. От що сьогодні на сьогоднішньому засіданні відбулося? Які клопотання і хто заявляв? Чи ви підтримували як представник потерпілих? Я хочу сказати, першим сьогодні виступав пан захисник Дронова, пан Перепелиця, адвокат. Він заявив дійсно велике, ґрунтовне клопотання. І для мене було дуже важко, я буду змушений це відверто сказати, щодо нього відповісти свою позицію. Чому? Тому що дійсно в слідстві і вже в розслідуванні цієї справи є білі плями. Це і швидкість лексусу, і інші питання, які... І так би мовити, кордони, границі цього перехрестя, які не встановлені. Це саме те, що, чого вимагає пан Перепелиця, визначити межі перехрестя, адже не було цієї лінії, стоп-лінії, так? Швидкість лексусу. Так, це все те. І це було в клопотанні. І, так, і це все було в клопотанні. І дійсно воно має певний сенс. Проте ми маємо зрозуміти, що судовий процес – це завжди терези, ваги. А на іншому боці час. І я розумію, що я кожен день зобов'язаний спілкуватися і пояснювати потерпілим, чому це все тягнеться. І я розумію, що це дослідження може затягнутися і не на місяць, і не на два, а може і на рік, а може і більше. Бо ми можемо тільки уявляти, скільки часу воно забере. І дійсно, тут було дуже важко, і я все ж таки по його клопотанню вирішив віднести це на розсуд суду. Потім був виступ пана захисника Олени Зайцевої, пана Мельниченка. Я абсолютно категорично тут дійсно заперечував проти його клопотання, оскільки він, на моє переконання особисто, трохи лукав. З одного боку, він просить нові питання взагалі, тобто якщо пан Перепелиця, він просить на базі того, що ми вже встановили, так би мовити, якісь певні обставини, вже квінтесенції всього процесу, то пан Мельниченко взагалі нові питання ставить. Це його право, він може таке ставити, да? Чи воно було встановлено, чи не було. Звісно, ніхто його не може позбавити. Проте ж я відповім, чим я вважаю його певне таке лукавство, оскільки пані Зайцева визнала свою провину. І пані Зайцева зазначила, що немає претензій до обвинувального акту і всіх експертиз. Тобто це така, знаєте, така... Що він вимагав? Певні ще провести дослідження, я дійсно... Щодо гальмування, так? Чи була можливість загальмувати, якби Дронов не проїхав, да? Чи була можливість загальмувати, наскільки я зрозуміла? Тобто теж обставини ДТП це стосується. Там він трохи механізму. Питався щодо того, коли загорялися там стоп-сигнали на Лексусі. Я дійсно, от, на моє переконання, цьому всьому вже були дані відповіді, вже приходили експерти. Вони на майже всі ті питання вони надали ґрунтовні відповіді. Ну, наприклад, одне з його питань
від чого, так би мовити, Lexus наїхав на людей? Від перевищення швидкості або від удару? Ну, я вибачаюся, може всі, хто дивляться, але я думаю, що це вже очевидно. Ну, тут для експертів не треба бути висококваліфікованим. Ми можемо зараз надати коментар пана Мельниченка. Запрошували його до ефіру, будемо ще запрошувати. Не зміг він сьогодні доєднатися. Чи однозначна позиція потерпілих щодо обвинувачених? Чи обидва, на думку потерпілих, винні у цій ДТП? Ну, чи... я навіть хочу так дійсно ж завершити. Я і сьогодні виступав, я з абсолютною повагою ставлюся до думки будь-якої з учасників процесу, і потім пані Юлія Козир розпочала своє клопотання, я не встиг, ну, не встигли через хворобу. З повагою, це їх право, але ось наша позиція по цьому клопотанню і потім по клопотанню Юлії Козир, вона така, що ми заперечуємо. Щодо, да, ви сказали, хвороба, ви маєте на увазі, що сьогоднішнє засідання було припинене через те, що знадобилася допомога медична пані обвинуваченій Олені Зайцевій, да? Так. Це так відбулося? Так. Чи відомо, що сталося, чи... Поки що суд не встиг розглянути ці клопотання, так, які були заявлені. Так. Саме на стадії, коли виступала пані адвокат Юлія Козир, вона заявляла своє клопотання про дуже важкий стан здоров'я Зайцевої, хвороби, все інше. І саме в цей момент, я навіть не зрозумів, що, бо, наскільки я зрозумів, просто Зайцева підійшла до краю цієї клітки, приміщення, в якому вона знаходиться. І потім суддя сказав, що 5 хвилин – технічна перерва. Після того вже він повернувся і сказав, що викликали швидку, і стан здоров'я Зайцевої не дозволяє продовжувати це засідання. Тому ми були змушені завершити його і відкласти. Щодо позиції потерпілих, щодо обвинувачених, чи вона однозначна, чи вважають всі до єдиного, що обидва водії винні у цій ДТП, чи вона змінюється, можливо, ви знаєте? Ні, от я можу сказати, що позиція, вона була як з першого дня, от тих осіб, які я представляю, так вона і залишається на сьогоднішній день. Вони чітко зазначають, що якщо ми не беремо ступінь провини, то, звісно, обидва учасники дорожнього руху винуваті. Бо не було пана Дронова, пані Зайцева би дійсно таких страшних наслідків, мабуть би, не вчинило. І це потерпілі розуміють. Я хочу, да, чому я питаю це, бо на одному з останніх засідань пані Фабріс, яку ви представляєте також в суді, вона досить емоційно виступила щодо Дронова, звернулася до нього, якби ви не були на тому місці, можливо б цього всього не було. Тобто, чи це значить, що якось потерпілі змінюють свою думку щодо винувачення, чи вони однозначно вважають, що обидва водії мають понести покарання? Вони дійсно так вважають, але я от можу передати на моє переконання, може я, звісно, помиляюся, бо кожен раз, от коли потерпілі, вони приходять, вони щось хочуть, ну, почерпнути з того судового засідання. Бо, ну, коли ми там певні юридичні нюанси, то у них таке ще більше, знаєте, моральний стрес, страждання. І, звісно, коли пан Дронов виступив, і він виступав емоційно, все інше, ну, Людмила Васильовна, вона захотіла йому задати певні питання, оскільки це все резонує в її серці, в її душі. Для нас це, як би то ні було, ми професіонали, які працюємо в цьому процесі, а для неї це життя її доньки та онуки. Тому вона на такі всі його коментарі, вона пропускає через себе знову і знову цю історію. Ну, і, звісно, так від всього серця ось виплескує в певному обсязі ці емоції. На сьогоднішньому засіданні також захисник пані Зайцевої намагалася долучити, просила суд, клопотала долучити матеріали щодо медичного, да, документації Зайцевої і та інші. Чи суд також не встиг розглянути ці документи? Це вже в котрий раз, це вже не перший раз вона, так би мовити, хоче їх долучити. Вже, наскільки я пам'ятаю, декілька раз її відмовляли. А на сьогоднішньому засіданні вона фактично не встигла. Вже майже останній документ, якщо не останній, вона зачитала. І тут
трапилася технічна перерва. І також матеріали щодо оплати відшкодування, да, матеріальних збитків. Що це було за... Це взагалі, я вважав, я не отримав сьогодні можливості висказатися, але я хотів зазначити, що це образливо для що нас. Що саме? Скажіть, що мало... Наскільки я зрозумів, бо ми тільки вона так проговорила, я не бачив самі документи, то це є якісь там або розписки, або квитанції, чеки про те, що вони відправляли грошові кошти. Потерпілим? Це родина Зайцевих? Наскільки я зрозумів, то потерпілим. Ось, я ще раз повторюся, вона ж не показує всім документи. Я хотів дійсно сказати, і те, що ми говоримо вже, там, я не знаю, 1 мільйон разів, що ті особи, які я представляю, вони з самого першого дня, коли там от до Людмили Васильівни там звернулася мати Зайцева, зазначили, я ніяких жодної копійки від вас допомоги не хочу. Я не хочу з вами мати жодних справ. Це моє право. Натомість для матері Зайцевої цього виявилось недостатньо, і вона вирішила знайти в вільному доступі номер картки, бо студенти виклали номер картки пані Фабріс, студенти, які навчалися з її онукою, і вони виклали її в інтернет. І за тими реквізитами вона ці гроші перевела. Але і так же само Шевцовий, Тінатін Львівні, бо її картка також була в інтернеті. Але ці гроші ніхто не забирав, і вони повернулися назад відправнику. І замість того, аби сказати, що якщо вони комусь сплатили інше, мабуть, то про це може й треба казати, це їх право. Але якщо гроші ви забрали назад, то яке ж у вас моральне право маніпулювати і називати сплачену суму разом з тим, що ви забрали назад? Чому така позиція потерпілих повернути гроші? Така принципова. Поясню. По-перше, коли вам таку насильницьку допомогу нав'язують, з вами її не погоджують і через ваше «ні» її роблять, то, звісно, особи мають певну гідність і певну пошану до пам'яті своїх рідних та близьких, і вони вважали, що це є абсолютно абсурдним і недопустимим. І якщо особа, яка втратила рідних, каже «не треба», то я вважаю, що інша особа має це зрозуміти, а не іти і, так би мовити, через цю позицію все одно робити по-своєму. Це не демонструє бажання допомогти. Це демонструє бажання захистити себе і свою дитину. Потерпілі заявили цивільні позови, так? Що вимагають ваші потерпілі? Потерпілі дійсно вирішили заявити цивільні позови. Я також з ними спілкувався, що це все одно ваше право, і ми маємо їх підтримувати в кримінальному провадженні. Кожен з потерпілих заявив 1 мільйон гривень моральної компенсації. І на сьогоднішній день я хочу вас проінформувати, що пані Олена Зайцева визнала ще з самого початку позовні вимоги. Я вважаю це адекватно з її сторони, так би мовити, поступок і дія. І пан Дронов ось на останньому засіданні, він довго не визнавав. Але коли він такий емоційний свій спіч зробив, що він, так би мовити, кається все інше, а я ж у нього запитав, пане Геннадію, а як же так може бути, що ви все визнаєте і ви так дійсно... Не все, він сказав юридично. Так, він невинний, але по-людськи шкодує. Я маю на увазі так, що моральну відповідальність ви несете, ви дійсно хочете там колись допомогти, щось компенсувати. А чому ж тоді ви позови не визнаєте? І він, порадившись зі своїм захисником, вирішив все ж таки по цій позиції визнати всі цивільні позови. Я вважаю, що це є єдина для них абсолютно вірна дія. Щодо подальшого процесу, от на наступному засіданні, 16 жовтня, наскільки мені відомо, так, суддя має визначитися щодо клопотань, які сьогодні було заявлені, так? Ваша думка вже була, да, заслухана там і всіх інших представників потерпілих, чи обвинувачення виступало проти якихось клопотань? Так, на жаль, не на жаль, а пан Перепелиця, він заявив дуже
об'ємне за масштабом клопотання, і сторона Зайцевої, так само як і прокуратура, не мала можливості. Вони заявили, що їм треба перерва для того, аби вони ознайомилися з його змістом, і вже після того вони будуть, може, якісь ще додаткові питання поставити експерту, ну, щоб це все було одним, так би мовити, вже разом. І будуть свою позицію викладати вже на наступному судовому засіданні. Щодо потерпілих, ще хочу спитати у вас про звернення до різних інстанцій. Наскільки я знаю, що і представники потерпілих до різних установ, пані Матвієва, інші зверталися, а самі потерпілі навіть написали звернення там до президента, адміністрації президента. Навіщо це робиться? Це такий крик душі, чи як це розцінювати? Адже розуміємо, що от напередодні, коли спілкувалася з паном Перепелицею, говорили, що не може президент ніяк вплинути на судову гілку влади, тим не менше такі листи надходять. Я поясню. Дійсно, основною метою – це от такий певний крик душі. Ви абсолютно вірно розумієте настрій. Бо я вам хочу сказати, в певний момент мені Людмила Васильівна сказала, що вона взагалі не вірить в те, що буде покарання. Я був шокований цим, але вона каже, я не вірю в те, що буде вирок. Я в Україні в це не вірю. Бо я кожен раз, коли там їду в таксі, в громадському транспорті, спілкуюся з знайомими, з людьми на вулиці, всі кажуть, та що, та нічого ж не буде. Та вже там все вирішено, все буде хорошо для них, і все. І вона дійсно дійшла вже до таких кондицій. І коли ми кажемо, що у нас там президент взагалі нічого не вирішує, це також неправда. Бо у нас є президент насправді гарантом Конституції, за Конституцією. І кожна норма Конституції – норма прямої дії. І коли у нас, вибачте, президент не виконує цей обов'язок, але ж це не проблема громадян. А що він має зробити в такому разі? Як це може? Поясню. Прокуратура є, обвинувачення процесуальне. Ми абсолютно, і ось те, що потерпіли, підписали цей лист, вони ніде в жодному його абзаці не просили вплинути на суд. Ніде абсолютно. Бо вони чітко також розуміють, що головуючі, і у них, наскільки я зараз з ними спілку, у них немає істотних або якихось зауважень до судді. Бо він дійсно, я вважаю, професійно, поважно і компетентно веде зараз судовий розгляд. Тобто на нього впливати і навіть немає жодних для того причин. По-перше, для цього немає, це заборонено законом, а по-друге, у них навіть моральних до нього зараз претензій нема. До кого ж вони тоді звертаються? Пояснюю. Ось перше і дуже важливе, це питання по Федір. Бо коли я, наприклад, спілкуюся з іноземними юристами і повідомляю їм таку ситуацію, вони кажуть, ну, у нас в країні це, по-перше, було б абсолютно 100% кримінальна справа за такими наслідками, і потім її суттєвий розгляд і притягнення особи до відповідальності. Прокурори кажуть, що після того, як буде розглянута сама справа, вже будуть вирішувати, чи не порушила закону Федірко, будуть перевіряти суто по неї. Абсолютно ми з цим не погоджуємося. Вважаємо це абсурдним. Бо і ще слідчий, коли це встановив, а потім прокуратура, панство, шановні пани прокурори, сидять, це все бачать і, вибачте, заплющують на це все очі. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи вірно звертатися до президента, щоб він перевірив або доручив Генеральній прокуратурі, коли прокуратура Харківської області не бачить цьому ніяких підстав для порушення кримінальної справи, треба просто поставити себе на місце, наприклад, ну, не дай Боже, осіб, які втратили своїх рідних. І вам просто кажуть, ну, там певний нарколог, який вже там 40 років працює, ну, відправив не те, ну, вибачте, ну, щось там от таке наробили, але ви не турбуйтеся, ну, іншим разом може зробити. Коли кожна особа себе на це місце поставить, вона зрозуміє біль і страждання цих потерпілих. І такі факти, я цьому впевнений, не мають сходити з рук. Якщо ми хочемо побудувати нормальну, адекватну країну, то особи, які здійснюють такі дослідження, мають нести за них відповідальність. І оце я завжди підтримував їх позицію, їх прагнення в цьому. Там є інші ще аспекти слідства в цьому зверненні, то, що інше. Я ще раз хочу казати, там про сам вплив на суд ніде нічого нема.
Там, може, потім, що було там виконання вироку справедливо, потерпілі просили, щоб ми були впевнені, що там ніяким чином воно не буде порушуватися закон. Тобто, виключно прохання дотримання законодавчих норм. Чи допомагає підтримання такого резонансу розслідуванню справи, чи навпаки заважає об'єктивності і встановленню істини? Я вважаю, що абсолютно ні. Я завжди казав і кажу, що сьогодні дуже важливим етапом взагалі реформування, зміни суддівської і взагалі правоохоронної системи, де ми всі працюємо, це її публічність і абсолютна відкритість. І я завжди кажу, всі ті судді, або там прокурори, або адвокати, які не хочуть співпрацювати з камерами, не хочуть доносити свою позицію для суспільства, я вважаю, вони мають або не працювати в такій в цій галузі, або змінювати свою точку зору. Дякую вам дуже за участь у програмі, за те, що знайшли час після такого тривалого засідання судового. І я вам дякую. Про хід справи щодо ДТП на вулиці Сумській, яка сталася торік, говорили сьогодні з представником потерпілих Дмитром Марцоним. На все добре.